І термінова новина. Штовханина в Одеському національному медуніверситеті. Вранці в ректорат зайшли Владлена Дубініна і Ярослава Вітко з членом наглядової ради університету нардепом Давидом Макаряном. Через півгодини надійшла інформація про замінування будівлі вузу. З подробицями на прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Олександр Тарасенко. Олександр, вітаю тебе. Що зараз відбувається? Розкажи докладніше. Здравствуй, Галино. От буквально перед включенням, ще не пройшло навіть хвилини, той натовп, покажи, будь ласка, Євгена, кричали «Ганьба!». Вони постійно кричать «Ганьба!» тим людям, яких, власне, виводять з будівлі ректорату. От, власне, виводять одного з затриманих. Уже є інформація від копів, що затримано щонайменше 16 осіб. От ще один затриманий. Інформація стосовно потерпілих уточнюється. Поки що відомо лише про один випадок, і ще декілька осіб звернулися за медичною допомогою. Зрештою, от ви бачите, зараз копи вже везуть до відділку. Словом, повернуся трохи до хронології подій. Все почалося дійсно о 9-й ранку. Тоді до будівлі ректорату, яка знаходиться зараз за моєю спиною. От ви бачите копи, які охороняють вхід до будівлі. От туди о 9-й ранку, власне, зайшли ставленики МОЗу Владлена Дубініна, її прес-секретар Ярослава Вітко, а також член наглядової ради від Міністерства охорони здоров'я і за сумісництвом нардеп Давид Макарян. Ми, власне, з ним поспілкувалися, і він розповів, що коли вони зайшли до будівлі, власне, приблизно десь через півгодини на пульт поліції стався анонімний виклик, анонім повідомив про те, що нібито замінована будівля ректорату. Власне, десь через півгодини вже приїхали правоохоронці. Вони зараз давайте. Давайте спробуємо поговорити з начальником, з виконуючим обов'язки ректора Анатолієм Сухіним. О, ви бачите, ви за стільки місяців, вже майже рік, не знаєте навіть як у мене прізвище. Можете представитися? Да. І розказати, будь ласка, що відбувалося самого ранку. Я виконуючий обов'язки проректора, не ректора. Перепрошую. Одеського національного медичного університету, професор Сон Анатолій Сергійович. Скажіть, будь ласка, що відбувалося сьогодні всередині, якщо у вас є інформація? Я всередині не був. Так, може, у вас є пояснення? Знаю, що приблизно о 8-й годині у приміщення ректорату вирвалися невідомі особи. Зараз їх там виводить поліція. Так. І після того у кількості близько 50 чоловік в уніформі. Кажуть, що це національний корпус, є таке об'єднання громадське. Після них у приміщення ректорату зайшов Маркарян, який бреше на камери, Болдін, який бреше на камери, наші бувші колишні співробітники, це Дубініна, яка звільнена ще 6 вересня з університету за аморальну поведінку рішенням вченої ради. Аймєдов, якого призначала Супрун виконуючим обов'язки ректора, який також звільнений, а звільнений він за прогули, тому що не ходить на роботу. Також у приміщенні були деякі співробітники наші, це начальник відділу кадрів Рачок, це директор клініки на Пастера Данільченко. Крім того, були громадські активісти, це так звані
я так вважаю. Це Потоцька, це Роговський, на прізвисько Бармалєй, це Костін на прізвисько Ара, це Вітко, це Кручиніна. Що, на ваш погляд, так відбулося? Чому через що відбулися сутички? Коли ми узнали, хто знаходиться в будівлі ректорату, стало зрозуміло, що вони хочуть провести засідання наглядової ради. Незаконної наглядової ради і незаконне засідання. Чому незаконне, я вже сьогодні пояснював, я не знаю, може, з десяток раз. Тому що наглядова рада в нашому університеті існує, її очолює генерал Катеринчук, ректор Інституту внутрішніх справ Одеського. Члени – це Ігор Коваль, ректор університету імені Мечнікова, представник МІДу на півдні України Жипіжевський, директор інституту хірургії імені Шалімова, академік. Ну, не перераховуйте да, всіх, да, на ваш взгляд, да, чому відбулося це? У нас є п'ять законних членів наглядової ради. Коли ми узнали, хто зайшов, спочатку зайшли тітушки, ці, які були в уніформі, вірвалися, а потім зайшли оці, яких я перелічив. Це Болдін, там, Маркарян, Дубініна і так далі. І ми зрозуміли, що вони будуть проводити засідання наглядової ради, незаконної наглядової ради, яку призначила Супрун. Ця виконувача обов'язки, незаконно виконувача, ви знаєте всі це, тому що не можна 3 роки виконувати обов'язки в цій країні. Але вона видала наказ, за яким створена наглядова рада, яку представляють ці Маркарян, Болдін і так далі. Так? І ці так звані громадські активісти. Для університету керівник МОЗу не є авторитетом. Власне, от це одна з позицій. Це, власне, з нами був Анатолій Сон. Він є чинним нейрохірургом і, власне, проректором з навчально-педагогічної роботи. Він представляє, власне, групу людей, власне, які підкоряються іншому паралельному виконуючому обов'язки ректора, самопроголошеному Юрію Сухіну. А зрештою, зранку зайшли в будівлю ректорату люди, які, власне, керуються, власне, інтересами Міністерства освіти, Міністерство охорони здоров'я, перепрошую, це, власне, Владлена Дубініна, це Ярослава Вітко, ну і член наглядової ради від МОЗу Давид Макарян. І, власне, ці сутички відбуваються приблизно з вересня минулого року, і тут постійно в медуніверситеті паралельно діють дві адміністрації. Одна, власне, яка підпорядковується МОЗу, і інша самопроголошена від імені Юрія Сухіна, виконуючого обов'язки ректора. Також продовжу, що, власне, десь через півгодини, як зайшли ставленики МОЗу до будівлі, вже приїхали правоохоронці на нібито замінування. Почали виводити людей, і от, як ви бачили, буквально хвилин 5 тому з нашого включення люди кричали «ганьба», коли виходили з будівлі ставленики МОЗу, потім вони їх довго супроводжували, поки ті не сіли в автівки і не виїхали. Власне, з ними поспілкуватися нам не вдалося. Вони сказали, що намагатимуться найближчим часом прояснити, власне, свою позицію і, в принципі, ситуацію, яка відбулася в навчальному закладі.
Дякую тобі за інформацію. Зараз вже люди потроху розходяться, вже їх набагато менше, тобто це десь приблизно. Ще раз дякую тобі за інформацію. Слідкуй за розвитком подій і чекаємо від тебе на докладний матеріал в наступних випусках новин.